Новини у прямому ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття». У студії працює ведучий Олександр Курта. Вітаю! 15 887 автомобілів розмитнили на Закарпатті протягом дії пільгового оформлення машин з іноземною реєстрацією. Про це вчора сказав начальник закарпатської митниці Станіслав Балуєв. Йдеться про період з 25 листопада до 22 лютого. З них 12 093 автомобіля – це саме ті автомобілі, які на нашому закарпатському сленгу називають «євробляхи», тобто ті автомобілі, які їздили на територію України на номерах з іноземною реєстрацією. І за цей період від оформлення таких автомобілів держава саме на закарпатській митниці отримала майже мільярд гривень прибутку. Ми маємо надприбутки до державного бюджету. Є і сплата добровільного штрафу 8500, загальна сума цих штрафів сплачено 5300, загальна сума більше 361 тисячі гривень, це саме зі штрафів. До 23 травня розмитнити автомобілі можна за повною ставкою. Після цієї дати водіїв, які не оформлять свої авто, чекає штраф або конфіскація. Це стосується і машин, які будуть використовуватись із комерційною метою, каже заступник начальника закарпатської митниці Микола Ясевич. Після 23 травня набувають чинності норми, згідно яких повноваження мають і органи поліції, які можуть перевіряти правомірність керування цим транспортним засобом, і набувають чинності три норми Митного кодексу, згідно яких будуть нові розміри штрафів. Штраф сягає від 170 гривень, коли один день прострочено, до 170 тисяч гривень, якщо це понад 30 днів перебування на території України, з конфіскацією транспортного засобу. Також слід мати на увазі, що ті транспортні засоби, які в'їжджають на територію України і планують бути більше 30 днів, вони на протязі 10 днів мають бути поставлені на облік в органах реєстрації. При цьому не міняється ні номерний знак, ні реєстраційні документи. І у цьому випадку, якщо органи поліції, маючи вже тепер повноваження зупиняти ці транспортні засоби, то штраф складає 170 гривень, коли таке буде зафіксовано, що воно не поставлено на облік, і або 17 тисяч, якщо буде повторно протягом року таке саме зафіксоване порушення. Електронну петицію про довіз дітей на навчання шкільним автобусом зареєстрували батьки в Ужгородській міській раді. Про це розповіла ініціаторка звернення Анжеліка Машкаренець-Будко. Начальник відділу транспорту міської ради Петро Бобик каже, у державній програмі шкільний автобус для Ужгорода подібне не передбачено. З подробицями Мирослава Жабей. Десятикласниця Аліса щоранку їздить маршрутним таксі до школи. Після уроків повертається ним додому. Дуже переповнені, дуже багато людей, всі штовхаються. Багато хто взагалі виталкує з маршрутки, залізти дуже важко. Анжеліка Машкаренець-Будко – мама третьокласниці. Із району вулиці Загорської їде маршрутка 58-8. Але прямо до школи вона не доїжджає. Тобто прямого маршруту в нас немає. Ми і зранку мучимося в переповнених, набитих маршрутках. Ми сходимо тут на 58-8 біля 16-поверхового і бігом при будь-якій погоді на пів-дев'яту до нашої школи. Жінка зареєструвала петицію про впровадження шкільного автобуса в Ужгороді на сайті міської ради. Наразі збирає підписи батьків та вчителів. Ми написали колективне звернення від мешканців вулиці Загорської. От, і люди підписують помаленьку, також я понесла колективне звернення в школиці. Державна програма «Шкільний автобус» не передбачає довіз дітей на заняття в місті, каже начальник відділу транспорту Ужгородської міськради Петро Бобик. Діє вона тільки в сільській місцевості, тому довозити дітей шкільним автобусом в Ужгороді не будуть. Перевезення школярів здійснюється на звичайних підставах, але в нашому місті вони користуються знижкою на проїзд у розмірі 2 гривні. За словами Петра Бобика, тендер серед перевізників на міських маршрутах проведуть наступного року. Якщо кількість пасажирів зросте у порівнянні з теперішньою, впровадять новий маршрут. Такими були головні новини на цей час. Наступний випуск о 8-й годині.